Хоча літо ще не закінчилося, але вже багато хто готується до опалювального сезону. У малих підприємців ціна на дрова за кубічний метр 2000-2200 гривень. У вартість входить доставка, а також підготовка сировини до використання. Наші кореспонденти завітали у Яношівський центр Берегівського районного лісового господарства, щоб у Ласло Агі, керівника установи, поцікавитися про офіційні ціни і умови закупівлі. Ми змінили методику реєстрації. Людям вже не потрібно приходити до центру. Достатньо звернутися до лісничого села, який напише заяву. За декілька днів ми реєструємо купівлю на нашому сайті. Після цього покупець може перерахувати кошти і отримати чек про купівлю. Ціну на дрова у кожному районі визначають окремо. На цей час, порівняно з областю, у Берегівському районі найнижчі ціни. Адже за квадратний метр вільхи осики другого сорту платять 550 гривень, а за дуб, бук і граб першого сорту – 660. Поки що немає таких обмежень, як, наприклад, 15 кубічних метрів на одне домашнє господарство. Намагаємося гарантувати необхідну кількість. Якщо потрібно, реалізуємо ще різку дерев. Ми дістали наказ з Києва, адже й вони знають, що зима буде нелегкою. Ціна палива і інших енергоносіїв піднімається. Порівняно з цим дрова недорогі і легкодоступні. Тому ми робимо все для того, щоб забезпечити місцеве населення необхідною кількістю. Спеціалісти погоджуються, що на нас чекає нелегка зима, тому територіальні громади використовують альтернативні можливості замість газового опалення. Наприклад, у Великобийганській територіальній громаді встановили системи електричного опалення та твердопаливні котли. Так само в Косинській територіальній громаді майже всі заклади здійснюватимуть опалення дровами або вугіллям. Уже минулого року ми встановили у всіх закладах систему опалення дровами і змішаного опалення. Газом не користуємося. На сьогоднішній день ми подали всі тендери для закупівлі дров і вугілля. Договори підписані. Чекаємо на доставку. Якщо з вересня розпочнеться навчання і триватиме до кінця навчального року, то нам потрібно тільки для освіти 300 кубічних метрів дров і 70 тонн вугілля. Окрім цього, маємо ще електричні котли. Дуже добре, що у кожному закладі у нас збереглися кахельні печі, тому можемо опалювати додатково будівлі дровами. У згаданій територіальній громаді дрова закупили частково від Державного лісового господарства і частково від малих підприємців. Доставка здійснюється майже безперервно. А у Великодобринській територіальній громаді, де хоча виконано всі розрахунки, доставка запізнюється вже протягом декількох місяців. Доставка дров наразі майже всюди є проблемною, бо лісники були змушені віддати вантажівки Збройним силам України. Тому покупець повинен самостійно вирішити проблему з доставкою. Намагаємося зробити все, аби людям не потрібно було багато платити за доставку. У порівнянні з минулим роком цей рік є важчим через те, що вантажівки передали для армії. Тому ми не можемо доставляти дрова. Намагаємося шукати допомогу. Коли йде різка дерев, потрібно стати в чергу. Необхідно чекати від декількох днів до декількох тижнів. Це залежить від території. Там, де більше різки, як, наприклад, у Шаланках, у Чизаї, у Варах, то чекати потрібно значно менше. Там, де необхідний дозвіл зі Львова чи Ужгорода, потрібно чекати довше. Керівник Берегівського районного лісового господарства звертає увагу населення на те, що при можливості дрова необхідно закупити якомога швидше, тому що калорійність сухих дров набагато вища.